комісії. Я зробила звернення, і в тому числі до правоохоронних органів. Шановні колеги, у мене є підозра, що деякі наші депутати виступають дуже сильними лобістами, і не просто лобістами, або кришувальниками якогось певного бізнесу, за якісь певні блага. І саме тому за посади собі, рідним, близьким, ну це ж очевидно. Ну як, наприклад, щось він зробив, і потім справа закрилась, ну ви ж знаєте. І, на жаль, представники правоохоронних органів, прості працівники, стають заложниками цього всього, бо їм кажуть, так, підсукло, і вони можуть підсукло. Ми ж знаємо, скільки, в тому числі справа про Майдан. Дивіться, ви повністю праві, але